Не зібрали кворум. На 30-й позачерговій сесії обласної ради депутати не проголосували бюджет. Центр пробації, як держустанова, сприяє зниженню рецидиву повторних злочинів. Доброго дня, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. На 30-ту позачергову сесію Миколаївської обласної ради зареєструвалось 24 депутати, 64-х. Бюджетні питання не були проголосовані. Перший заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов говорить, що в п'ятницю зібралось 35 депутатів, які були готові голосувати за прийняття бюджету. Але Вікторія Москаленко проігнорувала рішення депутатського корпусу. Я знаю, що перед об'єктивних причин депутати не змогли зібратися. Я знаю, що багато депутатських корпусів, депутатів може зібратися на четвер, на п'ятницю. Кожен депутат обраний, тобто у кожного є свої справи, є свій бізнес, хто, ну, тобто, у кого відрядження. Тобто ряд об'єктивних, тобто, ну, і це винувачення, що спеціально хтось не прийшов. Тобто розглядалося бюджет. Зараз пропонується з голосу те, що ряд питань, які не були розглянуті на бюджетній комісії. Спілкувалися ми з начальником управління нашого Іщенка. Це буде оскаржено теж адміністрацією, тому що ну, не можемо ми так, тому що хтось захотів, тому так будемо розподіляти ці кошти. Є порядок, є на який наше законодавство, є ну, фінансовий кодекс і все остальне. Багато колег, і голова бюджетної комісії, і пан голова обласної адміністрації Стаднік Олександр казали про пріоритетність бюджетів. Навіть були зазначені, що начебто 35 депутатів були, хоча їх не було 35, тому що таким чином ми проводили сесію. Були в п'ятницю і готові були проводити бюджет. Чому сьогодні ні голова адміністрації, ні його підконтрольні депутати не з'явилися? Це питання, я думаю, громада повинна задавати очільнику виконавчої гілки влади області. Депутат Юрій Кормишкін від фракції «Наш край» запропонував почекати 2 години та зібрати хоча б ще 10 депутатів для кворуму. Давайте зробимо перерв 2 години. Ви обзвоніть своїх депутатів. Нам потрібно ще 10 депутатів, 33 голоса, які живуть в місті Миколаєві. Хай прийдуть через 2 години, проведемо самі правильні бюджетні питання для нашої області. На сесію не прийшла частина депутатів від фракції «Опоблок», частина депутатів фракції «Європейська солідарність», вся фракція «Батьківщина». Саме ці депутати збиралися в п'ятницю 29 листопада. Всього в залі до перерви з 64 депутатів зареєструвалося 24. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протягом року в Інгульському районному відділі філії Держустанови «Центр пробації» зареєстрували на обліку 262 засуджених без позбавлення волі. З них 4 вчинили новий злочин. Яким чином в Центрі пробації сприяють зниженню рецидиву? Далі з матеріалу. Це 31-літній Артур Черепанов. Чоловік засуджений 9 разів. З них 2 рази відбував покарання в колоніях. Першу судимість отримав ще до повноліття. Притягувався за крадіжки та шахрайство. Було дуже тяжке у мене дитинство. У мене було дуже важке дитинство. У ранньому віці я почав вживати наркотики, дуже важкі. Я був повністю зруйнованою людиною. Я був людиною, яка вже не має ніякої надії в житті. Я розумів, що йду на дно, або буду сидіти у в'язниці, або вмру від наркотиків. Зараз Артур має умовний термін, який спливає восени 2020-го. Відмічається в центрі пробації до 12 разів на квартал. Я ще застав працівників, які зараз вже тут не працюють. Тут раніше було все інакше. Я приходив, ставив галочку, і ніхто не питав нічого. Інспектор не цікавився твоїм життям. Не те, щоб йому було байдуже, але в нього було таких багато. Була текучка. Зараз, коли я приходжу відмічатись, я бачу, що все якось інакше. Інспектор спілкується, посміхається, цікавиться. Тут питають, чи немає проблем у сім'ї. Якщо потрібна допомога з працевлаштуванням, допомагають. Коли мені треба було зробити документи, мені допомогли. Видно, що рівень змінився. Відділ пробації співпрацює з такими організаціями, як Миколаївський міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, центр зайнятості, центр реінтеграції бездомних громадян, Миколаївський міський благодійний фонд «Вихід», громадська організація «Пенсіонерна ініціатива» та іншими. На цей час у відділі немає психолога, але долучаються інші організації. Також я вже говорив, що ми співпрацюємо з центром зайнятості. Ми туди направляємо осіб, у яких є складності з працевлаштуванням.
Артур Черепанов говорить, зі згубною звичкою покінчено. Вже 3 роки чоловік не вживає наркотики, не палить. Аби стати прикладом для інших засуджених, після закінчення терміну покарання в центрі пробації, Артур планує стати волонтером установи. Кажуть, що людина може бути в стані пекла і на небесах. Це дійсно так, і мені є з чим порівняти. Сьогодні я живу нормальним, звичним життям. Я ходжу на роботу, в мене є дівчина, в мене є цінності. Я вже розумію, що для того, щоб купити одяг, мені не треба піти і вкрасти гроші. Мені треба їх заробити, піти в магазин і витратити. Я повністю адаптувався до нормального життя. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський баскетбольний клуб «Ніко Баскет» зіграв матчі 9-го та 10-го туру у вищій лізі. Команді Валентина Бересньєва протистояв дніпровський «Інваспорт». У першому матчі миколаївський клуб виграв стартову 10-хвилинку з рахунком 31-16. У другій чверті гості відіграли 9 очок – 15-24. Потім гравці «Ніко Баскета» у 6 атаках поспіль влучно атакували з дальньої дистанції. У підсумку 8 підопічних Валентина Бересньєва набрали 10 і більше очок, а миколаївська команда перемогла 106-71. У другому матчі господарі виграли першу, другу і третю чверті з загальним рахунком 83-45. У останній 10-хвилинці команди зіграли на рівних 19-19, підсумковий рахунок 102-64. «Ніко Баскет» – друга команда дивізіону, 8 перемог у 10 матчах. «Інваспорт» – 7-й, 2 перемоги і 8 поразок. 7 та 8 грудня «Ніко Баскет» зіграє на виїзді з Кривим Рогом. «Інваспорт» 14 та 15 грудня у Харкові протистоятиме місцевому політехніку. На цьому у мене все. Більше новин дивіться у вечірньому випуску вже о 17:00. Я бажаю вам вдалого дня.